Давно. Давненько прям. Прям давненько я не був на цій карті. Дуже давно. Так, ну, у мене тут є тактика. У мене є тут тактика, я зліва тут сижу. Я тут зліва сижу і питаюсь когось вбидить. Куча ПТшок дуже багато. Бій починається, давай, поїхали. Починаємо. Може, то на восьмерках покатати, треба пофармити трошечки, може. Ви не проти? Хто хоче, щоб я на восьмерках покатав? На скарпі політаю чисто. Буду бабахати. Ох, на скарпі я давно. От на скарпі треба поіграти. Да. Там такий просто бах-бах-бах-бах. Дробовік тупо. І сушка. 100 років я на ній не грав. О, та ти що? По 700 тупо зносити. Хи. Да, я помню. Да. І сушка це, звісно, бомба. Ну, у мене ця преміумна ісушка. Треба пофармити. Поки 6 годин. Нема куди спішити. Стрім довгий сьогодні. Хевік, братан, прикриваю. А що це в Хевіка там нікого нема? О, щось пікає вже. Ну, що пікаєш, детонатор, а? Перестану цікаво чи не пікать? Почекайте, у мене там детонатор пікає. Ще секунду. В натурі дурдом просто. Їдемо вперед, їдемо, їдемо, їдемо. Просто дурдом. Що це вони світять тут, виходить, чи що? Опа. Єсть! І вниз, і вниз, максимально швидко, максимально вниз. Максимально вниз, максимально вниз, поїхали. Ой, хорошо, як я йому вмандулив просто. Як йому, як я вовремя виключив той детонатор, понімаєш? Да, такий собі стрім, типа, своєобразненький. Значить, що ми робимо? Ми їдемо займати центр. Надо от сюди зміститися. Занять центр, спокійно розставиться собі і все. Дуже дивно, то, що вони, типа, не хочуть, ну, не грали вообще право. Це прям максимально дивно. А ці пацани тут заснули, мені кажеться. Я б тут вже заснув би. Ну, в натурі. Там ті теж. Що вони там роблять там в горах тих, я взагалі не розумію. Ой. Як добре, хоч, ну, розумієш, що в грі відбувається, то есть. Хоча б один, да? Хоча б один танкіст, так скажем, розуміє, що тут відбувається в цьому бою. І куди їхати треба. Щоб хоч якусь ефективність давати. Так, 430 у них там нарисувався. Ага, він теж сидів десь там. Сидів десь, нюхав. Зараз попреться.
Ох, я такую херню сейчас исполняю. Вряд ли він тут буде кружитися. Отак. Отак прикриваємося. Оп, хорошо. Хорошо. Це то йому віртуху просто дав. Ой, короче, капец. Тихо, не попади. Не надо. Все добре, все добре. Нічого там не пошкоджено, що ти мене обманюєш. Все добре. Пішло на бабахи, короче. Держу в курсі. Держу в курсі. Так, пацани, що там? Не заснули ще? Все нормально у вас? Їду-ка я цього, 430-го понюхую. Де він там є? Де він там є? Що та чути? Що та, де та він тут? Щось придумав, блядь. Де ти, чорт? А? Ілич. Чорт Ілич, де ти? Пацани рухаються наконец-то. Дивний чувак на 430-му, звісно. Нічого не скажеш. О, ФВХ біля мене. Він думає, що я знаю, що я роблю. Братан, на ФВХ, чесно, я в душе не граю, що я делаю. Де 430-й, інтересно? Ага, 430-й втік. Фочик катається, фочик. О, 430-й зараз буде під мій простріл виходити. Там є третій на всіх парах його дави. ФВХ чисто обідився. Я думаю, не стоїть себе палити тут. Я лучше сейчас почекаю, пока цього 430-го завалить. І в базу їхню отработаю. Зараз 430-го цього хлопнуть, і я в базу відработаю. По ідеї, немає засвітить. Давай є третій, просто їдь, дави його, і все, тисни. Ну, хорошо, от, а тепер я виставляюсь. Отак от, максимально акуратненько. Де ж вони тут можуть бути, а? Це їм треба показувати. Стервочка моя, поїхай туди. Ну. Так, я не знаю, куди я зараз дивлюсь, і чи буде тут якесь пробіття. Ну я дам його. Не буде. І я не засвітився. Значить, у них тут на углу нікого нема, походу. Але зараз попробуємо ще раз сюди дати. Не попав, не попав. Мені би переїхати, мені би переїхати. СТРВ, ты тихо, пожалуйста, ты хоть засвети хотя бы. Ого, там суперконь поехал. Ой, капец.
Нет, там есть камни, блядь. Це є третій з тої стерви. Ну. Хорошо. Вражено, вражено. Вражено, ціль вражена просто. Ціль вражена просто. Я теж вражений. Все вражено. Вражено. І ту вчуть одну цю, короче, арту. Два мисливця, блін. Ну, вряд ли тут хорі стоїть. Вряд ли, я поїду, значить, на центр перетянусь. Ну, коротше, дивіться, це може бути помилка. Те, що зараз я роблю, це може бути помилка, яка буде коштувати боя. Ага. Ага. Попав. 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 А де ж хорі? Давай їдь, блін. Ти можеш їхати швидше? На допомогу! Допомога вже в дорозі! Давай їдь. Все, я поняв. А, блін, я поки сведусь, братан. Ціль знищено. Я поки сведусь, це просто капець. Ну, зла бабаха, зла бабаха. Зла просто бабаха, зла. Бабаха просто зла. Зла, дуже зла бабаха. А що він тут робить? Він якраз буде виїжджати. Ага. Пацани, бій заканчується. Капець, як обідно, я його не пробив. Надо їхати хоча цей. Розрулювати. Блять, а Фоч розрулює просто їх. От дебіли, що роблять? Що роблять просто капець? Фоч куди стікає. Ой, капец, капец. Хорі, да. 8400, пацани, єсть що. 8400. 8400, так. І блайншот по стерві в мене є. І блайншот по стерві. Розбився, хорошо один. Ну, це нічия, но... Зараз я хорі цього вшатаю, бо він тут. Він десь тут має бути. Да. А от і він. Я його не вшатав, прикинь! Я його не вшатав, прикинь! Я його не вшатав, оце прикинь! Оце прикинь! Прикинь. Я його тупо не пробив. Ну, бува.
Сейчас попробую гуслей танкануть. Нажав. 900. Короче, це бій на 10к. Якщо я попав у стерву, то це бій на 10 тисяч. Прикинь, тупо. Півбоя бігав, короче, цю виключав. Детонатора, йопта, блядь. На цьому. На печці. Прикол. СТРВ. Пробитие по СТРВ. Ну, 16 000, конечно, какая-то херня полна. Да, 10 штук. Бина 10 тысяч. Прикол. Вот это да.